чому ви так категорично виступаєте проти того, щоб зробити зонінги для потепні стихії? Я розумію регламент, але мені прийшлось пояснити. Є запитання, будь ласка. Давайте. Ви запитання? Чому ви вважаєте, чому Київрада навмисно перекручує зміст статті 22 закону про регулювання містобудівної діяльності? В цьому законі мова йде тільки про громадський порядок проведення громадських обговорень містобудівної документації. Документація окремих об'єктів будівництва не є містобудівною документацією, і вона 22 статтю цієї не регулюється, і нема в законі про регулювання містобудівної діяльності відмови у проведенні громадських слухань. Це перше. По-друге, чому Київрада не враховує статтю 13 закону про місцеве самоврядування, де чітко зазначено, що громадські слухання проводяться на вимогу членів територіальних громад.